Павло та Сашко допомагають дорослим. Вони висаджують дерева біля дитячого майданчика, який встановлено на перехресті вулиць Плеханова та Островського у мікрорайоні Новатор. Ще пару днів назад тут були такі зарослі, як вон там. А тепер нам розчистили місцевість. Ми з батьками і з дорослими вирішили посадити тут дерева, тому що вечором постійно багато дітей. А це вже мікрорайон Західний. І тут також кипить робота. Ангеліна та її сестричка дочекатися не можуть, коли облаштують місце для розваг. Я рада, що нам построїли площадку. Ми чекаємо з нетерпінням, щоб нам відкрили цю площадку. Гойдалки, гірки, смуга перешкод, спортивні елементи. Малеча, яка мешкає у цьому районі, тепер буде чим зайнятися. Всього ж у Мирнограді найближчим часом встановлять 46 дитячих майданчиків. Це два великі комплекси, які встановлюються на вулиці Плеханова та сьогодні в мікрорайоні Західний. Це дві пісочниці, 11 дитячих гірок, 16 підвісних двомісних гойдалок та 15 спортивних елементів. Крім того, на сьогоднішній день проводиться придбання ще двох великих комплексів та двох гойдалок. Все перераховане вітчизняного виробництва. Обладнання сучасне та якісне. Это сертифицированный товар, высококачественный, на него имеются соответствующие разрешительные документы, он довольно простые в сборке, ну и, как показала практика, очень качественные и крепкие элементы. На придбання дитячих майданчиків в рамках програми «Мільйон для ініціативної громади» з місцевого бюджету було виділено 456 тисяч гривень. Это здоровье наших детей и будущего поколения. Детские элементы устанавливаются по заявкам как раз самих жителей. Они сами определяют место их установки. В будущем мы понимаем, что эти инициативные группы будут следить за порядком, следить за сохранностью этих детских элементов. Але на цьому реалізація міської програми «Мільйон для ініціативної громади» на поточний рік не завершена.